У Дубаї стартував тиждень арабської моди. Організатори стверджують, що це єдиний майданчик у світі, де можна побачити колекції прета-кутюр. Тобто вироби високої моди, які, однак, можна носити у повсякденному житті. В перший день показу місцеві дизайнери представили колекції переважно в темній, чорній або сірій гамі. Єдиний акцент – взуття яскраво-жовтого або блакитного кольору.